зруйнували та покинули. Будівництво торговельного центру на проспекті Героїв 30 визнали незаконним. Проте таємничі орендатори землі, імена яких і досі достеменно невідомі, встигли знищити зелений куточок, звести на його місці залізну конструкцію та навіть накрити її дахом. Після втручання у справу губернатора зухвалі будівельники отримали розпорядження про демонтаж споруди. Роботи припинили, однак розбирати каркас ніхто не поспішає. Люди самотужки наводять лад на території, але прибрати фундаментальну конструкцію сил не мають і тим більше не мають прав. Жителі ближайших домів хочуть, щоб в ближайшее время, в кратчайші строки, була знесена ця конструкція і приведена в належащий порядок. І були посаджені ті 8 деревьев, які там знаходились на цьому участку.